Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 30 червня орієнтовно склали. Особового складу 35 тисяч 600 осіб ліквідовано. Танків – 1573 одиниць. Бойових броньованих машин – 3726. Артилерійських систем – 790 одиниць. РСЗВ – 246. Засобів ППО 104, літаків 217, гелікоптерів 185, автомобільної техніки та автоцистерн 2602, кораблі Катери 14, БПЛА оперативно-тактичного рівня 641, крилаті ракети 143, спеціальна техніка 61. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському напрямку. Разом переможемо.